Паркування – ще одна проблема, яка останніми роками виникла у Мукачеві. Іноді водіям доводиться порушувати правила дорожнього руху та залишати автівки у заборонених зонах, що у свою чергу заважає вільно пересуватися пішоходам. Тоді б менше порушували, стояли б там менше на обочинах, так що заїжджають колесами на тротуар, людям пройти не можна. Кудися дінуть, нема місця, де ставити машину, що робити? А вам є де ходити? Ходити? Да. Туди, коли я, деколи перескочу. Якщо була, скажімо так, більше місця для пішоходів, було б, звісно, краще. Але якщо я, як водитель, розумію, якщо негде паркуватися, то винуждені там, де, можливо, є подобні місця. А як не є? Звісно, є. То взагалі нігде так, коли треба два круги зробити, щоб усе припаркувати. Немає місця і краще вже йти пішки, звичайно. Місць для паркування менше, ніж автівок. Ціна на платних стоянках не така вже й висока, зазначають водії. Проте для такого міста, як Мукачево, їх замало. За сервіс завжди треба платити, за комфорт треба платити. А якщо хтось жалується, що йому неудобно, то краще зробити платний, тоді буде, мені здається, більш... скажімо так, вопрос рішений тут. Щоб вирішити цю проблему, краяни мають ряд пропозицій. Я, наприклад, не бачу десь близько до центру такого місця, щоб можна було зробити. Де от я, не знаю, хіба можливо якийсь підземний паркінг, може якийсь, не знаю де. Але треба, то що факт, що машин тут стало стільки, що треба щось робити. Одна порада така, що на Духновича, от. Как-то, чтобы в одном месте с одной стороны припарковались машины, это самый опасный участок из центра до светофора. Вот. Практически проехать это очень тяжело. Вторая, значит, позиция на Пушкина. Вот эти маршрутки бы сельские перенести бы к четвертой школе. Там есть площадка большая, где они могут припарковаться. Там вечные проблемы вот из этих маршруток. Головною проблемою для водіїв залишається не тільки парковка, а власне і стан доріг. Так само є проблеми з цим, особливо те, що сніг не прибирають, раз. А справа навіть не у парковках, а в стані доріг, які вони зараз у нас. Це, я думаю, головна проблема. То хто ж має допомогти у вирішенні цих проблем та до кого звертатися, питання відкрите. Треба звертатися до наших посадовців, щоб навели порядок якийсь. Нагадаємо, перед виборчій програмі міський голова Мукачева за перші роки каденції обіцяв 300 паркомісць у центрі Мукачева.